До нас сьогодні завітала організатор екстремального фестивалю Ольга Ніколаєвич. Вітаємо вас. Вітаю, Іночка, дуже рада вас бачити. Всім чудового ранку. Ну і я так розумію, треба трошки розказати, що ж це за фестиваль, який ми так, проводимо. Так, дійсно, екстремальний фестиваль вже звучить трошки нетрадиційно. Що ж це таке? Rope and Rock Fest був придуманий до нашої компанії, компанії Пригодрайв, як такий масштабний захід, який об'єднує найкращі, найекстремальніші, найцікавіші такі розваги і види активного відпочинку, які є саме в нашій Миколаївській чудовій найчарівнішій області. Місце проведення фестивалю – село Мії, дата 29-30 червня та 1 липня. Ми запрошуємо всіх-всіх-всіх миколаївців, жителів області, гостей, а також учасників з усієї України для того, щоб вони приїхали і подивилися, яка чудова, яка просто фантастична наша область. Місце проведення, як я кажу, вже Мія, наша візитівка, напевно, нашої всієї області. Тому саме там можна дійсно є можливість показати і роуджампінг, і тролейні, безліч тролейних спусків, і скелелазання, і лучний тир буде, і, ну, звичайно, водні наші. Це пороги, це катамарани, це рафти, і, ну, от. От для любителів активного відпочинку у вас, мабуть, є все. Є все, і як бонус ще музична вечірня програма. Недаремно фестиваль називається «Rope», це прыжки і рок. Дуже ми любимо, ми особисто, наша команда дуже любить рок, і запросили цього року одного з найяскравіших, найталановитіших наших виконавців, Юркеша, учасник Євробачення цього року. Напевне, найяскравіший його виступ, особисто мені сподобався дуже-дуже його така безпосередність, і ламає шаблони усього, що усієї нашої української музики, і ми дуже-дуже чекаємо його 30 червня у нас на фестивалі. Ми знаємо, що ви прийшли з пустими ручками. Для наших глядачів у вас є запрошення. Так. Запрошення на фестиваль, яке включає у себе так звану візу. Так, це віза буде включати всі наші спортивні розваги по одному разу. Це і тролейні спуски, і прыжки роуджампінг з Іванівського мосту, це і сплави на катамаранах, і лучний тир, і місце у кемпінгу, і палат, і парковка, і дитяча зона. Тобто це запрошення для однієї особи, яка просто по максимуму відпочити у нас на фестивалі. Воно насправді унікальне, і більше ні у кого немає такого. Що ж, друзі, я пропоную вам телефонувати за номерами, які будуть з'являтися на нашому екрані. Чекаємо на ваші дзвіночки, тому що це запрошення того варте для того, щоб його виграти і активно провести час, дійсно випробувати абсолютно усі екстремальні види абсолютно відпочинку. І поки наші телеглядачі набирають номери на своїх телеекранах, я пропоную ваш анонс-ролик. 9-30 червня – екстремальний фестиваль до Дня молоді України. Rope and Rock Fest. На Південному Бузі. 3 дні екстриму, музичного драйву та активного відпочинку на природі. Встигни забронювати місце на сайті roprockfest.com. Розповідала тільки, що наші ранкові гості щось для людини, яка боїться води, та як занурюється просто з головою люди в воду, це вже щось феєричне і неймовірне. Будуть і такі, але все ж таки наш фестиваль направлений більше на те, щоб показати звичайній, непідготовленій, неспортивній людині, дати можливість відчути цей драйв та екстрим. Немає абсолютно ніяких обмежень. Тобто всі наші розваги, які будуть на фестивалі, вони абсолютно для всіх. Абсолютно з будь-якими фізичними даними і якимись там ріст, вага і тому подібне, немає значення. Приїжджайте, спробуйте щось цікаве в житті, тому що життя – це просто казка. Точка, тобто спробувати зможе кожен, навіть якщо хтось приїде з дітлахами, для дітей також будуть свої види екстриму.
Ми, як ви вже знаєте, з нашого мотузкового парку «Драйв» у нас абсолютно доступний для будь-якого віку, від 4 до 64 років. І на фестивалі точно так же, але основне не боятись, так? Mm-hmm. І дійсно захотіти спробувати. І саме для таких відчайдухів, так, і любителів активного відпочинку ми і робимо даний захід. Але і не тільки для таких людей, їх не так уже багато, а й для всіх, щоб подивилися, приїхали, подивилися, захотіли, спробували і далі отримали масу задоволення. А ось серед усіх ваших розваг, яка є найекстремальнішою, а яка є такою найлайтовішою версією, що для таких, як я? Найекстремальніше у нас дві розваги. Це роп-джампінг з Іванівського мосту. Так, 34 метри висоти. Стоїш і думаєш, боже, що там, як взагалі можна звідти стрибнути. І тролей на Радоновому озері, через Радонове озеро. Це здоровений 400-метровий тролейний спуск. Це такі два чудових видів активного відпочинку, які просто перевернуть внутрішній світ або знімуть якісь внутрішні зажими. А найлайтовіший, напевно, концерт, який просто задоволення, просто нічого не треба робити і просто приймати всі ті емоції, які посилають музиканти зі сцени. Ну і, звичайно, найкраща новина із всього цього, що це вхід вільний на територію uh-huh. фестивалю, так як це фестиваль приурочили до Дня молоді, і в області єдиний такий масштабний захід проводиться до Дня молоді, і ми якраз, щоб не пересікалися, в місті буде, в Миколаєві буде на цих вихідних, uh-huh. а наш фестиваль на наступних, щоб всі мали змогу побувати і там, і там. Щоб не розривалося. Чи до красивих, чи до розумних. Так, і мали можливість побувати там і там. Тим більше, що захід проводиться при підтримці обласної миколаївської державної адміністрації, і ми дуже вдячні за підтримку. Дякуємо вам і, звичайно, запрошуємо всіх бажаючих активно і цікаво, весело відпочити. Вхід вільний, як я вже сказала, і Мігія чекає дуже, дуже зручна розв'язка. Тобто це траса Миколаїв-Київ. Виїжджаєте, їдете і ніде не загубитесь. Ми знаємо, що ваша родина полюбляє екстремний відпочинок, і до цього ви призвичаєте усіх миколаївців. А ось у вашої родини яка з розваг є найулюбленішою? Напевне ж, 100% на самому екстрімфесті ви також у чомусь, але будете брати участь. Не чи те, що це для вас вже звична справа? Звична. Наші улюблені – це водні види. Це катамарани, це байдарки, рафти, не стільки, більше катамарани. Ось, ми любимо такі незвичайні подорожі, тим більше, що на катамарані можна всією родиною сісти. Угу. Так, це не індивідуально, а саме родинна така наша улюблена штука. Ось водні такі. Антона любить велосипеди. Uh-huh. Так він свого часу займався там і ремонтом, і там, ну, Антон всім займався. Ось. Ну і діти, звичайно, зараз мотузковий парк. Це просто не 5 років Анюта, вона з 3 почала лазити, і це її улюблене. Звичайно. Нічого собі. Так. Ми дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Давайте нагадаємо ще раз, які дати обов'язково мають не пропустити миколаївці, де вони будуть знаходитись саме цими датами? 29, 30 червня та 1 липня запрошуємо всіх на Rope and Rock Fest, найчудовіший фестиваль до Дня молоді України, який відбудеться у чудовому, просто фантастичному місті у Мегії. Дякуємо, що розказали нам, проанонсували такий цікавий екстремальний захід.